оркестрі 15 військовослужбовців. Репертуар обирали такий, щоб задовольнити смаки людей. Будемо виконувати популярні твори, це більш йде у нас американський стиль, для того, щоб люди, побільше людей зібрати. Більш будемо популяризувати свої українські теми, так як пропагандуємо, що Україна має свої твори, і тим більш вони звучать дуже яскраво, дуже, я можу сказати, професійно. І щоб слухачі сприймали нашу українську музику. Серед музикантів – 21-річний Ігор Дудка. Грає на кларнеті 11 років. Так зіпалося прізвище, сім'я музикантів у мене. Тренувались, можна сказати, дуже довго, тому що був такий період, що музика не займалися. Після довго встановлювались, можна так сказати. І до концерту підійшли досить серйозно, щоб показати рівень майстерності, виходить, нашого оркестру. І в планах ще є концерти, дай Бог, щоб вони ще вийшли, ми зіграли і публіці подобалось, можна так сказати. Під час концерту біля Каштанового скверу працював намет, в якому військовослужбовці розповідали містянам про свою роботу та агітували їх до вступу в лави Збройних сил України. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.